Яку б добру реформу не задумував ОМОН, реалізація цієї реформи залежить від спільноти тих людей, які будуть її творити. Такими словами розпочала свою промову заступниця міністра освіти і науки України на зустрічі з педагогами Закарпаття. Головною метою візиту чиновниці та інших поважних гостей було спільне обговорення проєкту державного стандарту базової середньої освіти з вчителями української мови і літератури у закладах освіти з румунською чи угорською мовами викладання. І нам дуже важливо зараз почути вашу думку. Ви маєте можливість ще до опублікування документу вказати на якісь там помилки чи недоліки. Важливо, щоб вони ознайомилися і дали свої раціональні пропозиції, що треба удосконалити, що треба змінити, що треба допрацювати. Щоб цей документ, який буде прийнятий в межах червня місяця або до 1 червня урядом України, відповідав очікуванням і потребам спільноти вчителів і спільноти батьків. Під час презентації проєкту держстандарту було роз'яснено відмінність очікуваних результатів як основи для оцінювання учнів, котрі вивчають українську мову як рідну, і учні, котрі вивчають її як державну. Цей стандарт надзвичайно безпрецедентний тому в позитивному плані, що він залучив зусилля, я не знаю, колосальної кількості людей, як українських фахівців, так в тому числі і експертизу Європейського Союзу, і експертизу фінську, і експертизу канадську. Ну, та важливу другорядну інформацію в текстах на знайомі теми ще один важливий аспект, якщо мовлення чітко артикульоване. Якщо я говорю літературною мовою, в мене належний темп, трохи сповільнений, я чітко вимовляю кожен звук, то мені, як не носієві цієї мови, буде легше зрозуміти того, хто говорив балакався, сходився, робився, писався, казав і так далі. На зустрічі заступницею міністра також було підкреслено важливість професійного розвитку вчителів на прикладі підвищення їх кваліфікації. Будь-яка реформа, яка здійснюється, буде здійснюватися конкретними вчителями. Ми на сьогоднішній день розуміємо, що нам є над чим працювати щодо професійного розвитку наших вчителів. Тому ми змінили підходи до традиційного уявлення про підвищення кваліфікації. Тому відповідно була прийнята 800-та постанова. Вчитель вправі самостійно вибирати напрям, зміст і суб'єкта підвищення кваліфікації. Мало не багато. В цьому році в субвенції на нову українську школу на Закарпаття виділено 17,2 мільйона гривень на підвищення кваліфікації учителів. Але зважаючи на особливості Закарпатської області, 2 мільйони 177 тисяч гривень окремо скеровано для вивчення, для підвищення кваліфікації вчителів, які працюють в школах національних меншин. Про шляхи та способи професійного зростання та диференційований підхід до підвищення кваліфікації вчителів початкових і 5-11 класів розповіла нам пані Любомира. В рамках нової української школи ми хочемо, щоб вони пройшли тренінги по формувальному оцінюванню, по конструюванню програми, по роботі з дітьми з особливими освітніми потребами, а також по діяльністю та ігрових методах навчання. А також для вчителів 5-11 класів кошти ми скерували на школи пропорційно до кількості педагогічних працівників, і вони самостійно вибрати свою траєкторію професійного зростання у 2020 році. Варто додати, що проєкт держстандарту базової середньої освіти буде оприлюднено для громадського обговорення на сайті МОН вже 6 березня цього року. І впродовж місяця спільнота вчителів має змогу подати свої пропозиції для подальшого їх розгляду депутатами ВР та врахування при потребі шляхом внесення необхідних змін та доповнень у документ. Більше про дискусійну частину зустрічі дивіться у підсумковій програмі «7 днів».